Місто розташоване за 45 кілометрів від Житомира. Від залізниці чи автовокзалу до центру дійдете пішки по вулиці Європейській. Костел Святої Варвари праворуч. Побував тут колись навіть письменник Оноре де Бальзак. Утім, не як турист, а як наречений. Саме у цьому костьолі він побрався з красуною Евеліною Ганською, на яку чекав аж 17 років. Кажуть, якщо закохані відвідають цей костел разом, незабаром одружаться. Трохи далі, по вулиці Соборній, монастир босих кармелітів. Сюди приїжджають християни з усього світу, аби вклонитись іконі Бердичівської Божої Матері. Ця копія старовинного образу має чудотворну силу. 14 воскресінь померлих було, маса оздоровлень, все було завішено різними костелями, які люди залишали тут, бо їм вже було не потрібно. Утім, Бердичів відомий не лише християнськими святинями. Щороку сюди вирушають понад 3000 євреїв вклонитись могилі міського рабіна Леві Іцхака. Інший легендарний єврей, який жив у Бердичеві, так званий дядя Ізя. Це легендарна особа, про яку складаються міфи, анекдоти. Продавав всього-навсього газовану воду, але про його статки ходили просто легенди. Дух дяді Ізі залишається в Бердичеві. Історія Бердичева сповнена і містичних легенд. У тутешніх підземних ходах, за переказами, можна зустріти невідому тварину-мутанта. Вхід у підземелля вам вкажуть місцеві. Однак спускатись туди без спеціальної підготовки вкрай небезпечно. Безпечніше послухати місцеві легенди під кухоль пива. Саме Бердичев славиться справжнім живим пивом. Його варять за рецептом, якому уже понад 150 років, без консервантів і пастеризації. Продегустувати аж 10 сортів хмільного напою можна у фірмовому барі місцевого пивзаводу. Тож Бердичев, невеличке місто з великою історією, чекає на вас!